Минулого тижня дякую всім депутатам, які підтримали наш законопроект про продовження мораторію на продаж земель сільськогосподарського призначення. Але це половина справи. Інше, що треба робити, це державними механізмами створити умови для роботи селян, фермерів у сільському господарстві. Я минулого тижня відвідував колективне сільськогосподарське підприємство в селі Калашники Полтавського району Полтавської області. Там 1600 голів корів. Якщо уряд на наступного року забирає спецрежим оподаткування для селян, точніше його залишки, це означає, що всі корови підуть під ніж. Внаслідок цього ми будемо завозити імпортне так зване молоко, а насправді хімію. Внаслідок цього на 40-50% виросте вартість продуктів харчування для українців. Тому ми вимагаємо від уряду повернути сільгоспвиробникам, в першу чергу фермерам, одноосібникам, спецрежим оподаткування, відновити в державному бюджеті програми державного підтримки тваринницької галузі, рослинництва, створення робочих місць на селі, здешевлення кредитів для сільгоспвиробників, щоб наші фермери мали можливість під 3% брати кредит, так як це польські і будь-які європейські фермери беруть. Щоб наші фермери мали можливість взяти за рахунок державних програм мінеральні добрива, паливно-мастильні матеріали, посівний матеріал, техніку і таким чином обробляти землю. Коли ми говоримо про те, що український селянин має бути господарем на своїй землі, то в першу чергу ця земля має його годувати. Тому важливо питання фінансові, важливо інвентаризація земель, коли майже 10 мільйонів гектарів землі перебуває в тіньовому обігу, а влада каже, давайте продавати землю. Наведіть порядок на землі, виведіть її з тіньового обігу і не буде потреби її продавати.